Окружні комісії Миколаївщини отримали бюлетені до виборів та проведення інструкторсько-методичних зборів у Миколаївському обласному збірному пункті. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. «26 березня окружні комісії Миколаївщини отримали бюлетені до виборів, які відбудуться 31 березня». Бюлетені і на окружну виборчу комісію номер 127. Відповідно до встановленої процедури, після того, як пакунки з виборчою документацією занесли, 24 члени ОВК перерахували бюлетені, а потім розписались в їх отриманні. Бюлетені приїхали сьогодні вранці. Як нас і попереджала Центральна виборча комісія, близько 10-ї години машина вже була тут. Були члени комісії у достатній кількості для кворуму, для прийняття цих бюлетенів. Все відбулось у плановому режимі. Порушень не було, все пройшло більш-менш нормально, були деякі нюанси з затримки, але в цілому для цього процесу все відбулося майже ідеально. Після цього всю документацію занесли до кабінету на першому поверсі Заводської районної адміністрації та опечатали. Поставили охорону. На окружну виборчу комісію номер 127 доставили 146 149 бюлетенів. Після цього ми провели одразу засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили. Після цього ми одразу провели засідання своєї комісії окружної, де ми затвердили сам факт отримання бюлетенів. Відповідно, сповістили Центральну виборчу комісію. В принципі, наразі ось весь цей процес. Основна робота почнеться у четвер та п'ятницю. Це коли ми будемо передавати ці бюлетені дільничним виборчим комісіям. Там буде складніше. 125 дільниць, і ось їм за два дні потрібно приїхати всім. До нас входить Очаківський, Миколаївський, Заводський район. У нас є дільниці навіть на Кінбурнській косі. У мене є дані, що вже отримали бюлетені на 128-му окрузі, більше ніж 164 тисячі бюлетенів, точніше, якщо можна сказати, 164 251 бюлетень, а на 127-му окрузі отримали 146 тисяч 149 бюлетенів. Це точна цифра за даними комісії. Нам повідомили, що на 132-му окрузі о 16-й годині вже розпочалося засідання комісії, і, вірогідніше за все, вони там будуть отримувати. Відомо, що вже доставили бюлетені в Баштанку, так що процес по області триває. До маленької дільниці входить 500 людей, до середньої – 1500, і від 1500 – велика дільниця. Наприклад, на останню надають 4 пачки по 500 бюлетенів з запасом 0,5%, якщо його зіпсують. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Інструкторсько-методичні збори відбулись у Миколаївському обласному збірному пункті. Захід відбувся у рамках підготовки до весіннього призову на строкову службу. Серед присутніх – військові комісари, представники медичних комісій та відповідальні за комплектування особового складу. Всього 85 учасників. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 352 від 2004 року зі змінами, ми повинні перед початком кожного призову на строкову військову службу провести інструкторсько-методичні збори з представниками військових комісаріатів, членами призовних комісій, медичними працівниками для узагальнення досвіду, обміну думками та вироблення єдиного погляду на призовну кампанію. Учасники заходу приїхали з Одещини, Херсонщини, Кіровоградщини та інших областей. Мета одна – обмін досвідом та оптимізація роботи військових комісаріатів під час призовів. Призовники приходять з личними ділами. Призовники приходять з особистими справами після обстеження всіма лікарями. Мій обов'язок – оглянути самого призовника на наявність татуювань, на наявність порізів або слідів від наркотичних ін'єкцій. Потім я переглядаю висновки лікарів, ще раз запитую, чи є в призовника скарги, і ставлю годен. Поки в приміщеннях військових комісаріатів призовники відсутні. Набір на строкову службу почнеться у квітні. На прикладі обласного розподільчого пункту присутнім показали оптимальні шляхи роботи з потенційними військовослужбовцями. По-перше, військові комісаріати
на прикладі кращих військових комісаріатів бачать, як практично проводити призовну комісію, як практично проводити оповіщення призовників. Військові комісари діляться своїм досвідом, кожен відповідно до специфіки кожного району. Ну і щороку два рази на рік це проходить, і в принципі дуже пізнавальні, скажімо так, ці заняття для обміну досвідом. Після наочних прикладів проходження медичної комісії присутніх відвезли до Вітовського військового комісаріату, де продовжили тренінг. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово своїм колегам до студії «Нового дня». Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного ранку. Зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.